26 października 2024 rok. Hare Katha Shri Vishnu Dasbad Bhaji Maharaj po Shri Shri Radharas Sudanidhi. Kalipavana Avatar Prema Purushottama Svayam Bhagavan Gura Tatve Jedina Forma Radamadavi Nadia Bihari Shri Shri Gora Hari i jego drogi towarzysz i mieszkaniec Vrindavany Parama Pujapada Shrila Prabhadananda Sarasvati Charan. Он своей Шри Шри Радарасу Судханитхи Грандхи, он муви, настрой служонца и Радарани, выполненный расом, киды Радарани да митен настрой. Так чудовне, так тура гра, гры чистой премы, она есть великий оцеан милостных гер, хотя ж она, знайдуясь в ренцах своего коханего, але она тем часе чує розвонки. Та, которая завжди знайдуся в серцю Кришни и ближе для него, ніж тисянці в Раджа-гопі, її лотосові стопи – то сама Мадурія. Для Шри Кришни лотосові стопи Радарані дуже дорогі. Шилька хвала лотосовим стопам Радарані. І настрой її служонці виповнений нектарем. Радха, о киди. Киди ти розлієш на мені, прилієш на мені нектар твоєї раси. Киди я бенди могла служити тобі. Та молитва отвіра брамки ласки. Садака мусі завжди модліться в певний так і покори, і завжди мусить бути занужений в нектар Харікатхі і Кіртану. Я бенда Робінс Харісан Кіртан чуть Ананди в своєму умислі. Докладні, власне, Харікатха і Санкіртан, он бьором нас до королівства Ананди. Ми мислимо, як ми можемо увіжити якомусь чоловіку, але ми не мислимо, що можемо не увіжити в Кіртан, в нектар Кіртану і Харікатхі. Тен Кіртан і Харікатха, вони виповнені смаком. Забачте, яка стежка Шріпада. Якщо садок хоче натурально тішитися тим нектарем, і в певні біже схоронення, втеді он може дойти до свого цілю. Он обов'язково дойде до свого цілю. У кого он мусить прийняти схоронення? У лотосових стоп в Раджа-гопі. Можна знайти схоронення в інших місцях і у многих і у других людей. Але ні, ми приймаємо схоронення лотосових ступ в Раджа-гопі. То є есенція бхакти. Я мам тільки один настрой. Радарані, їй служонці, всі наші ачарйові, гуру Варга, сітхабабові, вони всі в Раджа-гопі. І наш Гурудев теж в Раджа-гопі. В той спосіб мусимо розуміти той версет. Есенція всього то знайдуватися коло тих лотосових ступ. А ще гульні, вічні служонці Радарані. Є садана сітха, а є сітха. Є садана сітха, а є ніця сітха. Ми мусимо служити ніця сітха. Наш путь, наша стежка, то стежка Анугаті. Ми подонжами за нашими... Анугаті, то означає, що подонжать. І ми мусимо подонжати за ніця сітхами.
Я бенди ість стежком рупи і рогоната. Найпів я покахам катхе. Слушаюсь катхе, я бенди мук покахать рупи і рогоната. Тяло теж мусі бути спокійне, уші мушу бути спокійне. Баджанта означає баджанта означає спокій і стабільність. Ми йдемо до Радамадави, до їх милості. Але як наші очарьові виясняємо там милість Радамадави? Як ми мусимо подорожати за Рупа Манджарі? Я подорожам, щоголі нашим очарьом, бо я хочу осягнути прямо себе прямо. Я бенди належить до Рупи Госвамі і нікого іншого. Он модліся теж до Санатного Госвамі Пада. А, то на Ротом Дасакурсі модлі. І теж до Санатани он модліся. Прошу, оферуй мені Шрі Рупі. Нех я бенди належить до нього. Тен, хто прийму схоронення тієї стежки, тен і є Махашая. То се назива Аногаті. Маджолалі Манджарі оферує мені в ренці Рупа Манджарі. І я завжди бенди знайдуватися коло Рупа Манджарі. Рупа Манджарі прийме мені впевні. І вона оповіє мені, як я мушу служити. Я осягну їй інструкції, достану інструкції. Я приготую все, назву тим такі таці і пійду за ньом, а все бендом стилу, а я бенду із Рупа Манджарі, Радамадава, бендом сидіть на золотим троні і бендом розмовляти між собою, а я бенду стати стилу Рупа Манджарі, і ми вийдемо разом, і в тим моменті Радамадава попачував на мені Мохана і Мохіні. Мохани Мохіні, Нікунджа Кішор і Нікунджа Ішварі. Радамадава завжди знайдуємося в серцях кожного. І вони усміхнулися мені і повідомили до Рупи. Рупа, де знайшлася том новим служонцем? Втеди, коли Рупа Манджарі услышить слово, вона пові. Манджулалі дала мі том дасі. Та Дасі не моя, вона належить до Манджулалі. А Манджулалі дала мійом. Ти спровадила новим служонцем в кунже. Ти що, хочеш я вам тестувати? Коли до тої пори, як ми достанемо преми, нас за цілий час будемо тестувати. Так справдзять. Радамадова повідомила до Рупи Манджарі. Ти хочеш їм справдзять? Ми служимо, учимося служити, і наше прагнення служить ще більше звінкшасі. Том ліли, де моя шода хотіла прив'язати Кришни, цілий час не старчало два пальці, ми можемо взяти як приклад. Якщо не ми будемо прагнути служити, то не вийде. Як Радамадова і Махапрабу, а вони дуже сам добрі і такі делікатні зі своїми бактами. І бактові їх теж такі дуже лагодні і м'які. Ми мусимо практикувати, розвіяти свабави. Коли ми слухаємо о свабаві або о характері вічних товаришчі, то ми потроху розвіяємо том свабави в собі. О чим слухаємо, тим потроху і стаємося. За помочом медитації Шравана Кіртана в садок може осягнути шістко. О ким ми будемо мислити, тен появіся перед нами. Коли я достану том сива від Хікар, як вам милості, по ласки, гуру і вайшнавів,
ми достаємо бажане Атхікар, а як он буде так деживати, то ми достанемо сева Атхікар. Достаємо. Як навіть в тим матеріальним світі ніхто не може достати якийсь клейнот, тільки за допомогою своїх як бенді сесарів. Так народом даст акур, мові, як група Маджарі, да йому можливість служити раді Кришні. Народом он єст ксьонже, такий син круля. І навіть в духовому світі он ма теж духове багатство, он як окруль, бо ма духове багатство. Для того он дуже багатий як в світі матеріальним, так і в світі духовим. Як ванімся і робі баджан лотосовим стопом рупі Маджарі, то є моє життя. Он не мові то о Махапрабу і навіть о Радарані, народом Дасакур. Не мові. Он мові о рупі Маджарі то. Же он кланяйся рупі Маджарі. Зараз мусі зрозуміти, що це є Анугаті. Гора – це есенція всіх вєд. Ви мусите робити баджан горже. Ніх завжди в моєму серці знайдується усміх гори і слова гори. В'ясадева Гоша мові. Горанга – то є моя дхарма і карма. Горанга – то є моє уста. Горанга – то буство моєї родини. Горанга – мій пан. Але народом дастакор не мові того. Он уживати саме слово, але тільки о рупі Госвамі. Мусите зрозуміти, що це значить рупа нога бакті. Тилі мівості і пшивензання до рупи Госвамі. То є рупа Маджарі, то оцеан раси, то є моє бедра, то моя дхарма, моє вожечення, то моя врата, то моя мантра, то моя джапа, то моя дхарма і карма. Саме такі позитивні, корисна стежка, позитивна, то і стежком, котором іде рупа Маджарі. Наратам Дастакур був дуже пришив'язаний до рупи Госвамі. Хтось там пише, я знам тільки Кришна Чайтані, нікого і ніц не знам, опроч нього. Але Кавірадж Госвамі пад не мові так. Он мові рупа Рагуната. Нех я бенде ість за ними. Для чого он так мові? Для того, що он все? Бо за допомогою їх можна ще ближче осягнути Махапрабу. Бабактові Махапрабу, вони можуть допомогти осягнути самого Махапрабу. Для того, Кавірадж Госвамі Пад мові, що він хоче і стежком рупи і Рагуната. Так можна подійти до Махапрабу ще ближче. То те саме молитви, те саме слова. Так теж модлюся народом дас. Він може повідати, я хочу і йти стежком Радарані, але він не мові того. Сама лепша стежка – це стежка рупи Госвамі. І на тій стежці можна осягнути сітхи. Очевисто, часто мовимо стежка Радарані, стежка Горанги, але якщо хтось хоче це осягнути ще ближче Радарані і Горанги, і весь в тій релації Глембі, втеді мусимо чимати лотосових ступ Ачар'їв, бакту в Горанги, читати то, що вони пишуть, і їх стежку, і що вони люблять. Що любить Рупа Госвамі Пад? Ми читаємо його грантхи і розуміємо, що він любить. То, що він написав в Бхакти Расамрита Сіндху, коли ми приймаємо том катхе в своє серце, то він любить. В кінці кожної молитви він пише такий результат, то, що можемо осягнути. Хто бенді співати, то вставали ще якісь молитви.
Тора де Рані, дам йому ласки і зробі го своїм служанцем. Тилі модлів написали наші госвамі. То так тяжко написати ксьоншку, прочитати знов йом, надрукувати йом. Видається, що то написане кров'ом. То треба час, пінензи, то увага. Госвамі Пад мові, так трудно було то писати, і як ви будете піти тен нектар, то моя ксьоншка бензі дуже полезна, помоцна, придатна та ксьоншка бензі. Так, госвамі мовим, щоб ми студівали те грантки. Мусимо обцевати такими бактами, як Рамчандра Кавірач, чи народом, чи Рамачандра Кавірач, то брат духовий Наротам Дас Такура, чи його учень, чи його навчитель? Ні. Наротам Дас Такур пише в своїх молитвах: «Нех я бенде життя в житті, бенде мати можливість обсувати з Рамчандра Кавіраджем». Для чого, Наротам, ти написав, що твоє життя бенде пусте, якщо не бенде обсування з Рамчандром Кавіраджем? Наротам Дас Такур пише: «Рамачандра Кавірач саме дороге в моєму житті. Для того, що Рамачандра Кавірач завжди читав ксьоншки Наротам Дас Такуру, оповідав різні історії. І це теж цей час він плакав разом з Наротам Дас Такур, з Рупом Госвамі, бо вже не мог слухати від нього катхе. Мусимо завжди студіювати такі кіртани, розвонки з великими особами. Такі кіртани мусимо співати не тільки в дні одесь тих святих, але цьогодні мусимо те кіртани, розвонки співати. Мусимо впевні занужитися в то. Манаші Шелочина Дас Такура мусимо дуже уважно студіювати і оповідати. То єдин святий так повідав. І це ви зрозумілісті, коли то студіювалісті те версети. Якщо не вистачається Кришна Кіртана і Кришна Катхі, втеди що ще застає? Ніс нема, тільки є якийсь хаос. Тільки за допомогою Шравана ми достаємо нектар. В Шравані є дуже чудовна ананда. Чи риж дал і сабже могом порівнятися з нектаром? Шрава нам то є нектар. Якщо я не достану нектар, а достану тільки дал, то я буду задоволений? Кавірач Госвамі Пад мові. Життя дуже нещасливе, коли в ньому нема кіртана бажаної катхі. Хоча ж, якщо хтось достав хоча ж одну кроплю того нектару, в часі санкіртани чоловік танче, усміхається, співа. Для чого він танче? Бо він тішиться том расом. Але то тішеніся не тіла, а душі. Коли слушалися трохи харікатхі, чи слушали трохи кіртана, то видається, що ви компалися в Ананді. І наша душа чує дуже щастя. Видається, що послухав трохи харікатхі, що ми з'їдли тисяці рабрі. Чуємо, що вже наїдлися. Скон може появитися глут, чи коли хочеш піти, то не може бути. Коли слухаємо харікатха, того не бензі. Для чого ми не біжимо в тому харікатхе? Санкіртан. Мусимо біжити. Сіданта, ліла, раса, харікатха, санкіртан. То єзера раси. Вабенць нашого умислу
мусі лечить на те озера. Тільки от єдної кроплі наше тіло і ум вчує задоволення. Для того починається приймати цей нектар. Нектар катхі і бажано. Ми мусимо серцем вірити в то. А те, хто вже не достає, так і приємність, а не достане. Очевидно, що достане, як Нарада Муні повідав до Прачабархі. Прачабархі. А ти мусиш йти, до, якщо не чуєш приємності, так і тишенися, то ти мусиш йти до бактов, які теж чують ту приємність. І втеді та приємність вийде і в тебе. В той спосіб бакті можна так приказати. І наше тишенісі бакті теж можна приказати. Для того цілий час мусите обставати з вайшнавами. Цілий час будьте в окруженні вайшнавів. Не замикайте очі, не будьте такі слепі. З певним віром робте шраванам кіртанам. Як достати шрадха віри? Віри. Достаємо шрадхи від даршана. Бачимо на буст, достаємо шрадхи. Жодні садини не можна достати шрадхи віри. То шрадхи можна достати тільки від даршана. Жодна садина не поможе нам. Тільки дінки ласи можна достати шрадхи. Кармі, г'яні, йогіні, атеїсти, те, хто вже вільбим гдевов, вони бендом так кутяться. Не бендом вежить в хвали Махапрабу, не тая Радарані. Бендом мовить, що не може того бути. Вони не бендом мати віри. Якщо ми обцюємо з такими людьми, то всім прийде кінець. Коли я не слышу Кришна Катхет, я дуже так гвосно плачу. Всього по составу видається таке пусте. Ора давала б. Прошуці, дай мені садху санги. Ніх така модлітва завжди буде в нашому серцю. Рада Мадова, дай мені садху санги, щоб я завжди мог слышать о тебе, мог оповідати о тебе. Ніх в моїх устах буде харикатха, ніх в моїх ушах буде харикатха, ніх я буду обцювати тільки з тим, хто коха тебе. Дай мені обцювання з такими бактами. Свінти саду, гуру, вашна, вові, то ви можете достати мешканців во Вріндаван. Обцюйтесь з тими, хто описує Радамадове. Те слово, яке вживає Шріпад, не з того свята, воно з духовного свята. Для того ми мусимо розвіяти настрой слуги, слуги Махапрабу і Нітая, служонці Радарані. Без того я буду мислити, я єстем пандітем, я великий баджанананді, я єстем так, я такий великий. Так і настрої з ним не можна вести на стежку баджану. Якщо ми мама навіть трохи думи, ми не будемо могли робити баджан. Тільки прагнення стати слугом слуги Махапрабу, Нітая і Радарані, ми можемо достати правдиве прагнення і узи бендом тягнути з наших очей. То і є та довгость, яка не старчила моя шоді, щоб прив'язати Гопала. Санатан Госвамі виясняє, для чого моя шода, яка є крольовим в оцелі преми, не могла прив'язати Гопала. Їй не старчала довгості двох пальців. Так, направда, тим самим вона показує татве. Навіть якщо бакта має преми, але в тим самим часі нема прагнення, нема розвонки. Тоді ласка не може все, так все появити. Для того мусимо студіювати те всі гранхи, і тоді модлітва сама появиться в нашому серці. І дінки модлітві ми будемо мали покори. Один раз в року дінки гору Мандалі ви приїхали з тітутей. Дінки ласці гори. Єдин раз в року тут приїхали. І дінки обсуванню з вами ми достаємо там харикатхе. Але тільки єдин місяць. А потім
będzie tak, taka pustka zostanie. I w tej pustynia. I w tej pustyni my zostaniemy na 11 miesięcy i będziemy cierpieli jako ryba bez wody. Kto będzie słuchać Harikathę? Tylko to chwała tego czasu. Jeśli nie byłoby tego czasu, to by wy tutaj nie przyjechali. Kiedy nie ma czasu Radhayatry, to nie można was spotkać w Nilachali. Jeśli nie ma czasu Goro Purnimy, to was nie można spotkać na Vadvipi. Madhura Mandali nie można was spotkać w czasie, kiedy nie Kartik. W innym czasie niż Kartik. W tym samym sposób laska pojawia się zależnie od czasu. A Kartika to jako sezon deszczu, a inny czas to jako pustynia. My czujemy rozłąkę, ból i smutek w tych ostatnich 11 miesięcach. Tak my ten czas spędzamy. To pragnienie cieszyć się Харинамом, Харитхатхом, ten, który chce opowiadać, ten, kto ma pragnienie opowiadać, ten będzie opowiadać. Ten, któremu Gurudev dał instrukcję opowiadać, to on będzie opowiadać. A kto dostał instrukcję słuchać, ten będzie słuchać. Żywy Goswami Pad mówi, wszyscy muszą opowiadać i wszyscy muszą słuchać. Gdzie ja mogę znaleźć tego, kto mnie będzie opowiadał? Jest ludzie, którzy dają katchę i za to dostają pieniędzy, ale w tej katchę nie ma czystego bhakti. Если мы даем харинам, харикатхе, для пенензы, там бхакти махарани бенди только смеяться над нами, то бенди практика анартх, там не бенди жадного смаку, не бенди уэс, развонки, чи прогнения. Для того, бардзо важно знать, что то есть бхакти абас. Бардзо важно, чтобы не пусть такие неправдивым стежкам. Мы можем вызволиться от анартх и фальшивых практик только в тогда, когда сконцентрируем свой умысл на одном целью. И когда вызволимся из океана анарт, мы почуем океан ананды. Если мы хотим это сделать за пенензы, то не есть чистой бхакти. Чистая бхакти — это там, где нет жадных иных прагнений, опроч премы. Але для бхакти потрібно не тільки према, але ще моцне прагнення і втеді і хтівость ще. Хтець осягнути Бога. І втеді Бог появиться. Без преми нема розвонки і такої дуже моцного прагнення. За допомогою преми і дуже моцного прагнення ми можемо зв'язати Pana Boga. Dlatego moja Yashoda nie mogła związać Gopala, żeby pokazać nam tą tatwę. W życiu sadaka też nie starczy tej samej długości. Tego zawsze nie starczy. Przypad dostał darszyn duchowego świata. Kiedyże ja będę spacerować po Sri Vrindavanie? Dzięki waszej lasce. Tutaj Maharasa stali, tutaj Niduvan. Тут и святыня Мадан Гупала, Гопинанда, Гопината. Ружные места описывают во Вриндаване. Тут и то место святое, тут и то. Але народ там даст акору не муви о тем. Он муви, кеде я бенде в Шри Вриндаване. Он уж видел там Радакунды. Але о яком Радакунды он прагне забачить. В яком Радакунды он прагне так... появиться в той Радакунде, где приходим где завше сам вечный лилы в своей сварупе духовой. Мы не бы знаем, как то выглядит трохи та Радакунда, тут и то, там то, тут и Дармашала, але зараз мусим забачить то, как то выглядит трансцендентальные бобови
widzą boską manifestację Dhammy. To ta boska manifestacja znajduje się w tym samym miejscu, ale nie mając premy, niemożliwe to zobaczyć. Jakiś Махарши, on zapytał mnie, jakiś Махарши znajduje się tutaj w każdej юдзе. Парикшит Махарадж пытался у того Махариши: «Все, что мы знаем, какие-то места святые, где то есть так направде?» Шепрошам, не разумеем, о чем отходи. А, ну же, есть какие-то места святые тут и в целом Вриндаване, але письма святые, они описуем то трохи иначе. Если мы не маем этой премы, то мы не можем забачить те места, як то выгляда так направде. Мы попросту тратим свой час, пачуем якісь такі будинки, цось ще, але то неправдива форма радакунди. Шрипат, он видел духовий свят, где знайдуюся Радамадова, Мадуманга, Лаліта, Врінда, і Шрипат, як окінкарі, терас вужи Радамадові. Рада Кришна, ані прагном спацирувати по лесі. Вріндава на Деві, а вони, Врінда зачина мовити до всього лясу, до птаків, що зараз прийде Рада Кришна, і вони дали, на Деві і Врінда дали інструкції до всіх джев ліан, щоб вони так привітали Рада Кришни. І всі ліани і джева зачали відвірати свої квяти. Я хочу бачити той Вріндаван. Юж бачили ми Вріндаван перед собою. Махараса Сталі, ружне місце Ліла Сталі. Якщо ми медитуємо на якомусь Ліла Сталі, і то видається трудно, то мусимо поїхати в той місце, на то Ліла Сталі, місце Ліл. І так поможе нашій медитації. Для того мусимо так їздити по цілій враджі, і те місце мусимо ввести в наше серце, і втеді будемо легко медитувати, прийняти там Дхаму до свого серця, щоб могли бачити його і замкнутими очами, і відвертими очами. Коли ж я буду мог бачити Гірірадж Говардан? Бачити на Гірірадж Говардан, щоб той Гірірадж Говардан вшит в мої очі. Вшилька хвала Мейцу, де отбився танець раса. Раса Сталі. Махариша повідав до Парікшита Махараджа, що мусите їсти на Кусум Сарвар, і там ти он спотка удави. Мусиш, коли ми тут сидимо і слухаємо Радараса Суданітхі, Вріндавана Махімамрита, єдин моди Бакта, кедись читав Вріндаван Махімамрита і Радараса Суданітхі на сидінь в лесі, в кого нікого не було, його баджан був оповідати гласно. І не було важно, є хтось чи ні, він цілий час читав так сьоншки, але одного дня він був зайнятий і не мог читати в день Гранхи. І тут він вечором прийшов до лесу, і слышу голос: «О, ти десяй мені в день не читав Вріндавана Махімамриту, Радараса Суданітхі», і він не мог зрозуміти, хто то мові, але то мовило джево в лесі. І він помислив: «Хто то єст? Може тут якийсь дух? Горанга Дастен, який читав?» Він запитав: «Як я можу прочитати зараз? Зараз є темно, я не мам такі лампади з собом». І втеді із того джева знову він услышав голос: «Горанга Дас, ідь до свого кутіру, ідь до кутіру, і там ти знайдеш те якісь огніки, і читай мені». І так джево дав інструкції, щоб він читав. Всюди тут і Махапурші мешкають. В джеві, всюди. Вони завжди коло нас, як тінь. Для них Дхамма є дуже дорога. І Врінда Деві в екстазі
obudza wszystkie drzewa, liany. I za tego zaczynają otwierać wszystkie kwiaty. I od aromatu kwiatów budzą się czmieli, zaczynają latać. Pawie otwierają swoje ogony i zaczynają tańczyć. Kukułki zaczynają śpiewać. Tak ozdobiony jest Wryndawan. Czy wy chcecie zobaczyć ten Wryndawan? Ale żeby zobaczyć ten Wryndawan, musicie swoje oczy, oczy swoje tak zaangażować w czytaniu Grantch. Ten opis można zobaczyć w Grantchach, w książkach świętych. Można wziąć samochód, pojechać do Wryndawan, czy jakiś motor. I można zobaczyć jakieś świątynie, jakieś budynki, ale ja tam był w tym Wryndawanie, ale nie dostał żadnych realizacji. No wiadomo, że my musimy zobaczyć te świątynie. Też oni są, te świątynie transcendentalne, ale nic ja nie dostał żadnej realizacji. Dlatego musimy zobaczyć ten Wryndawan, prawdziwy Wryndawan, gdzie śpiewają ptaki, kukułki, gdzie spacerują jeleni, lani, króliki, tysiące jeleni, one jako ozdoby Wryndawany. To mówi Shri Krishna. Im dalej on idzie do lasu, tym bardziej on przyciąga się Wryndawanem. On szaleje od Wryndawany. Krishna. Mahaprabhu jednego razu powiedział ten werset, żeby otworzyć chwały Wryndawany. Shri Krishna powiedział, to te drzewa, one grihasthi, bo oni mają żony. Tylko żona tego człowieka nazywają grichy. Zobacz, Radha, te drzewa okrążone lianami. Te liany to ich żony. I zobacz, z tych drzew same spadają kwiaty. Kiedy do nas przychodzi jakiś gość, to my oferujemy mu kwiaty. I zobacz, my idziemy, a te kwiaty sami spadają do naszej stopy. A miód z tych drzew to jako кроплі вес. А в кожному тим квяту знайдуться чміль, і он п'є нектар. Квяти не забороняємо пчолам піти нектар, бо те чмілі теж гості. Гостям, а пчоли не забороняємо чмілям піти нектар, бо чмілі то гості. І ліани служать теж в той спосіб чмілям, бо чмілі то гості, забачте, всі звіжента запомніли о своїй свободі. Спацируємо тут всі разом. Бонжі і Паві граємо разом. Паві не атакуємо бонжі. І мангусти граємо з бонжами. О, Радха, попач, як всі запомніли о своїй свободі. І спацируємо разом. Так, Кришна мові, кому Вріндаван не дає Ананди? Госвамі Пада описує пінкність ласу. Забачте, як Рупа Госвамі Пад реалізував Вріндаван. Ми мусимо теж старатися реалізувати то, що написав он. Тен Вріндаван можна забачить через опис Грантхов. О, Радха, місі видає, що я навіть не повинен описувати тобі пінкно того ласу. Ти сама все бачиш, бо ти є королева Вріндавани. Але я так чи наче прагне описувати то тобі. Рада, вона мовить мало. Вона все оповідає своїм зроком. Вона побачила на Говінди, і тим самим вона мовить до нього. Мов далі. Радамадава зараз окружений єленями і ланями. Кришна побачив в очі лані, і потім в очі Радарані, і мові. Побач в очі лані,
Swoje oczy ty nie możesz uwidzieć, ale ja widzę. Ty pięknem swoich oczy wygrywasz piękno oczy Lani. O rada, zobacz złota liana. Zobacz złote kwiaty kietaki. Zobacz, jak się rozpuściły złote czempaki. O radha. Ty pięknem swojego ciała wygrywasz piękno złotej liany czempaka. Radha, ty co, wstydzisz się? Słysząc moje słowa, powiedz mi. Swoim słodkim głosem ty zawstydzasz słodki spiew kukułek. Koło radomadowy tańczą pawliny. Pawi. Zobaczył pawi. Govinda patrzy na włosy Radharani i mówi: O Radha, twoje kręcone świecące włosy świecą niebieskim kolorem. Zobaczył twoje włosy, pawi, myślą, że ich ogon jest w ogóle nie piękny. Radharani, ty swoim pięknem tak zawstydzasz każdego w tym Vrindavanie. Mogę ja powiedzieć jeszcze więcej? Ty że nie będziesz wstydzić się? Tymczasem Vrinda Devi dala w prezencie Govindzie dwa białych lotosa i dwa czerwonych lotosa. W ten sposób wszystko, co ona widzi pięknego, ona oferuje Shri Krishna. I co robi Krishna? On wziął te dwa małe czerwone lotosa i włożył ich za ucho Radharani. A dwa białych lotosa trzymał w swoich rękach. Teraz on zdobił Radharani czerwonymi lotosami, ale w środku jednego z nich był czmiel z tych czerwonych lotosów. Czmiel był pijany od aromata ciała Śrimati Radharani. Dlatego on od razu wyleciał z lotosa i przyleciał do twarzy Radharani. I Radharani tak się zaczęła bać. Ona zaczęła ruszać swoimi rękami, żeby ten czmiel uleciał. I od tego zaczęli jej dzwoneczki tak brzmieć. I wszyscy zaczęli tak cieszyć się jej takimi ruchami jej rąk. I wtedy Radharani bardzo się bała i wyszła do Krishny na kolana. Czy na ręki? Na ręki. A Madhumangal, on tego czmiela tak wygnał. Nie wiem, kto powiedzieć. I powiedział do Radharani: Radharani, Radharani, Madhusudan teraz nie ma już. On opuścił to miasto, na to miejsce. A Madhusudan to też imię Shri Krishny, a Madhusudan to oznacza czmiel. I Radharani pomyślało, że Krishna poszedł. Ale ona w tym czasie była na rękach u Krishny. Dlaczego on odszedł? Co się stało? Jakaś kochanka jego tam jakoś zawołała i on poszedł do niej, czy jakieś z krowami coś się stało? Jej twarz teraz dotyka twarza jej prananatha. On obejmuje Krishna obejmuje ją, a Radharani obejmuje Krishny, ale ona cały czas myśli, że Krishna gdzieś poszedł. I Krishna myśli: o, jaki cudowny ona ma nastrój. I Radharani mówi: ja jeszcze nie zdążyła ubrać na Krishna girlandy ze złotej czampaki, ozdobić jego kwiatami. Nawet jeszcze nie zdążyła pożartować z nim, nawet nie popsowali z nim, a on odszedł. Ja chciała tak rzucać na niego kwiaty maliki. Radharani często tak rzuca na Govindy kwiaty i na swoich też koleżanek, i na swoich manżari.
kiedy koleżanki żartują nad Radharani, ona może tak być zła i rzucić te kwiaty na swoich koleżanek. I teraz ona mówi, ja nawet nie zdążyłam bросić, tak rzucić na niego kwiaty maliki. I ona była na rękach Govindy, ale zaczęła płakać w rozłące. I Govinda bardzo mocno objął ją. I swoim takim wzrokiem mówi do wszystkich, zobaczcie, Radharani myśli, że mnie tutaj nie, to chociaż u mnie na rękach, nie musicie jej opowiadać. I wszyscy milczali, ale później ona przyszła do siebie i po trochu zaczęła widzieć Govindę. I Govinda oszalał od widoku Radharani, jak ona teraz wyglądała. Saki patrzą na Radharani i widzą bóstwo premy, delikatności, słodkości, miękkości. Кинкари то є служонця, вона цілий час знайдуться з Радарані. Вона видить всі бави, настрої Радарані, розривки Радарані. Кінкарі, вона тішиться всіми розривками, бо вона завжди знайдуться в коло Радарані. Все видить, завжди служить їй. Коли ж я буду мог тішитися том разом, настрою садака Шріпад таксі модлі. Кіди Радарані пшілеє на мені нектар дасі расі, кіди пшімі мені яком своєм служонцом в тій сводкі вріндавані, кіди я достане то щенстя. Дякую, Ласі Махапрабу, ютра знов спаткаємося для Харікатхи.